А у Каліфорнії пошту почали доправляти безпілотні вантажівки. Двотижневий експеримент об'єднає три південно-західні штати. Його мета – визначити, чи будуть самокеровані автомобілі ефективнішими за традиційні. Щоправда, поки задля безпеки водій та інженер у кабіні стежитимуть за дорожньою ситуацією та роботою техніки. Науковці впевнені, у разі успіху їхня технологія розв'яже проблему нестачі кваліфікованих кермувальників та здешевить почтові перевезення.